Соціальні та культурні об'єкти Новобогданівської сільської ради розвиваються та стають комфортнішими. Такий висновок зробив голова Мелітопольської районної ради Олександр Мордик під час робочої поїздки територією. Зокрема, він побував у Новобогданівському будинку культури, де були проведені чималі ремонтні роботи. Там замінена підлога, полагоджена сцена, придбане нове оздоблення для неї. Концертна зала тепер стала більш затишною. Новобогданівський сільський голова Дмитро Хлистун зазначив, що відтепер у цьому закладі культури буде не соромно проводити не тільки місцеві урочистості, а й заходи районного масштабу. Ремонтні роботи також ведуться і у сільському клубі у відродженні. У розмові з головою районної ради Дмитро Хлистун зауважив, що цей заклад культури не бачив ремонту років 30. Та у 2016 році завдяки надходженням до сільського бюджету вдалося виділити кошти на проведення робіт. Голова районної ради Олександр Мордик також побував у закладах освіти. Там він поспілкувався з їх керівниками та пересвідчився, що у шкільних класах дотримуються встановленого температурного режиму. Своєю увагою районний очільник не оминув і новобогданівську амбулаторію сімейної медицини. Керівник медзакладу Алла Ваніна розповіла, що матеріальна база медзакладу оновлюється, але зауважила, що відчувається брак медичних спеціалістів. У підсумку робочої поїздки Олександр Мордик зазначив, що неозброєним оком видно, соціальні об'єкти на території Новобогданівської сільської ради не обділені увагою місцевої влади, а значить, і життя населення стає більш комфортним.